феномен концтаборів, це з'явилося всередині 30-х років в нацистській Німеччині. Власне, коли в 33-му році прийшов Гітлер до влади і Націонал-соціалістична партія, вони почали творити також і концтабори для політичних опонентів. Це був якби досвід, який вже існував в світі, тобто це вже Радянський Союз, очевидно, це використовував. Між іншим, в Польщі було створено окремий концтабір в 34-му році. Після того, як українці вбили міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Піраску, було створено концтабір у Березі-Картузькій, де отримували політичних опонентів, тобто не людей, які вчинили злочин якийсь, але людей, які були, яких влада запідозрювала в нелояльності чи в якихось інших таких речах. І німці, вони, власне, створювали дуже велику мережу концтаборів, і до сьогоднішнього дня невідома точна кількість, тому що табори мали дуже велику розгалуженість. Тобто один табір, якийсь основний, він міг мати 10 біля себе навколо невеликих таборів, тобто їх було кілька тисяч. Загалом кількість людей, які перейшли через концтабори, теж є не встановлена, їх до 20 мільйонів вважають. Їх, чим особливі були нацистські концтабори, що вони отримали славу так званих таборів смерті. Тобто, що це не були табори, де просто людей утримували, не просто люди працювали, але також були табори, які були побудовані, колись їх навіть називали фабрики смерті, для того, щоб винищувати. Під це попадали окремі категорії людей, насамперед євреї, цигани чи роми, яких, ну, найпростіша процедура, це коли євреїв, як вони приїжджали в табір, їм казали, що вони йдуть в лазню, вони мали роздягнути, всі речі залишити. Після того вони заходили в величезні такі приміщення, куди пускали газ циклон, і вони, власне, вмирали, потім їх спалювали. Ці речі, які вони залишали, це якраз була так звана в таборі, це називали Канада. Це те, що їх впорядковували, окремі дорогоцінності, кошти і все інше, воно йшло якби в урядову касу чи для збагачення верхівки таборів чи гестапо. Інші речі це використовували в'язні навіть для обміну. Тобто, грубо кажучи, в'язень, який працював в так званій Канаді, він міг прийти в подертому взуті, вийти в нових черевиках, які залишалися. Насамперед, ми не знаємо кількості українців, які перебували в таборах, по дуже простій причині. Кожен в'язень він отримував, поза тим, що він мав номер порядковий, число, він також отримував так званий вінкель, це трикутник, який нашивалися на одяг. Ці вінкелі, вони були різного кольору, по яких можна було зрозуміти провину в'язня. Скажімо, червоний вінкель, цей трикутник, це було політичним в'язням, до яких належали насамперед українці, але не тільки українці, тобто це представники різних націй. До прикладу, чорний, це були представники більшовицької Росії або люди, які втікали із вже з ув'язнення чи з робіт, тобто це такі були дуже підозрілий контингент. Фіолетові були для свідків Єгови, рожеві для гомосексуалів, тобто були різні категорії, абсолютно різні, і гестапівець чи якийсь там наглядач, він міг по цьому вінкелю побачити, з ким він має справу. Це було перше розрізнення, а друге, це на цих вінкелях ставили літери національності. Скажімо, з Польщі це була буква П, там Радянський Союз, вони ставили Р, ніби руський. І таким чином, в силу того, що української держави не було на час початку Другої світової війни, 39-му році, чи під час війни, то українців трактували як підлеглих цих держав чи громадянства, яке вони мали. Колись була історія, що відправили цілий ешелон в'язнів, тобто навіть невелика група була, але там були українці з Польщі, з Надніпрянської України і з Чехословаччини, Закарпаття. Тобто і кожен отримав різну оцю позначку. І цікаво, що українці, бандерівці, вони боролися за те, щоб мати вінкель з літерою «У». Першою групою такою вважається, це є бандерівці. Після того, як 30 червня 41-го року було проголошено самостійність України, і Ярослав Стецько і Степан Бандера відмовилися відкликати, то почалися арешти серед, ну, спочатку, очевидно, Бандера і Стецько опинилися в концтаборах. Вони знаходилися в концтаборі Заксенгаузен. Він відомий тим, що там перебували найбільш такі відомі в'язні, ну, наприклад, син Сталіна, чи урядовці різних держав, з якими воювали німці. Тому вони мали, чи там керівник армії Крайової польської, з яким Бандера, до речі, мав контакти якраз в Заксенгаузені. Тобто це був концтабір для таких найбільших, найвідоміших, з яких
відносно яких можна було і торгуватися з якимись державами, чи ще щось таке. І він був відносно небезпечний, тому що багато вважали, що їх навпаки якось вони мають привілеї, але ми знаємо, що там, наприклад, Олег Ольжич загинув в Заксенгаузені, загинув син Сталіна. Тобто тут було багато різних історій, але першими опинилися бандерівці, потім почалися якраз великі арешти серед провідновочництва, і потім вже і звичайних членів організації українських націоналістів, чи Української повстанської армії, вони відбували, насамперед їх відправляли в фільтраційний такий тюрму в Монтелюпіх, це в Кракові, а після цього вже вони відправлялися в табори. Найвідоміший табір, і він в історії таборів найвідоміший, і там також і для українців це є Аушвіц або Освенцим. Скажімо, з першого ешелону в'язнів це було 24 особи, 11 тільки залишилися живі. Тобто дуже більше половини загинуло. Важливо, що загинули не тільки від свавілля чи переслідування адміністрації, тому що навіть сама система адміністрації була побудована в тому, що не гестапівці відповідали за в'язнів, а була так звана система КПО, коли із в'язнів призначали відповідальних за групу, за більшу групу і тому подібне. Оскільки це були табори на території Польщі, і більшість в'язнів все ж таки природні, це були поляки, то дуже багато якраз цих ролей наглядацьких виконували поляки. З цим теж є проблема, тому що поляки тепер постійно на це звертають увагу, якщо приїхати в Аушвіц, вони на злочини німців, і це свідомо так, щоб не показувати те, що дуже багато якраз цих рядових чи не рядових, але урядовців, це якраз були місцеві люди, кримінальні в'язні, які знищували чи знущалися над іншими в'язнями. Один з таких прикладів – це якраз двоє братів Степана Бандери, які прибули якраз в тих перших ешелонах. Василя Бандеру вбили фактично в перший день, чи на другий день він помер. А Олексу Бандеру він приїхав на другий ешелон теж і вбили просто через фізичне побиття. Тобто їх поляки замордували. І цікаво, що коли було вбито Олексу Бандеру, він з 30-х років навчався в Римі, він був громадянин Італії, його дружина італійка звернулася до уряду Муссоліні, чому за що вбили її чоловіка італійця, громадянина Італії. І, власне, прийшла, було розслідування цієї справи, і завдяки цьому українцям відділили в окрему групу, і вже тоді вони в Аушвіці могли цей вінкель з літерою «У» носити. Тобто, таким чином українці стали якоюсь окремою групою. Але треба розуміти, що через те, що ми не мали державності, через те, що не було вінкелів з літерою «У», не було реєстру, і ми не можемо точно сказати, навіть не те, що точно, ми навіть приблизно не можемо уявити, скільки українців перебувало в таборах. Тому що поза політичними в'язнями, бандерівцями, мельниківцями чи іншими групами, дуже багато було людей, яких вивозили на роботи, які втікали з робіт. Дуже велика категорія була в'язнів Червоної армії, які, очевидно, набиралися з Надніпрянської України. Тобто це була величезна група людей, і тому кількість точно українців ми не знаємо і, на жаль, ніколи не дізнаємося. Останній українець, який загинув в таборі, це був Юліан Савицький, 2 травня, здається, 1945 року. Чим цікаво, що в той день звільнили якраз цей табір, і він помер з голоду просто. А чим він відомий? Тому що він був радійник, він працював на радіо, і він відомий тим, що 30 червня 41-го року він проголошував якраз по радіо самостійність України. Власне, за це він опинився в таборі, і в день звільнення табору він помер від голоду. Так що ми маємо дуже багато таких і трагічних історій про наших людей. Ми мусимо консервувати місце пам'ятки, і тому, якщо ми говоримо про місце таборів, то вони мусять якусь функцію виконувати. Чи це є російські Соловки, до яких сьогодні приїжджають, чи це є там в Тернополі музей політв'язнів, чи це є концтабори в нацистські. Тобто, я думаю, що це є якби позитивно, що це музифікують. Тобто є різні форми, як це робити. Скажімо, в Біківні, чи, наприклад, зараз великий скандал був в Білорусі, чи це, може, не був скандал,
Але коли одне з місць поховань, великих місць поховань жертв радянського режиму, де було просто на тому місці посадили ліс, то люди на цих, в цьому лісі ставили дерев'яні хрести, тепер в Білорусі під Мінськом їх повністю знесли. Але, наприклад, ми маємо подібне в Києві, де є Биківнянський ліс. Я пам'ятаю, ну зараз це теж музей, але я пам'ятаю, коли я перший раз приїжджав, то там було цікаво, що на соснах люди просто прибивали фотографії в рамках фотографії своїх родичів і вішали вишиті рушники. І ви приходите в сосновий ліс, який повністю обвішаний в рушниках. Це дуже зворушливо і це зовсім інше сприйняття. Але це через те, що там не було ніякого жодного місця, що ми можемо встановити, де що відбувалося, а там вже просто засаджений ліс. Але в випадку нацистських концтаборів, коли ми маємо приміщення і все інше, я думаю, що це абсолютно логічно, що з цього перетворили в музеї.